Відсьогодні патрульні притягуватимуть водіїв до відповідальності за перевищення швидкості. У поліції нагадали, що пілотний режим завершився напередодні. Тепер щодо порушників не обмежуватимуться профілактичною бесідою та попередженнями. За перевищення швидкості на понад 20 км за годину штрафуватимуть на 255 гривень, а за перевищення на більш як 50 км доведеться заплатити 510 гривень. Нагадаю, зараз у парламенті перебуває на розгляді урядовий законопроект про збільшення штрафів. У ньому за перевищення швидкості на понад 50 км за годину передбачене стягнення 3400 гривень.